До кінця року Одеса відмовиться від маршруток. З такою обіцянкою виступив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Планується, що Одеса увійде до списку 9 обласних центрів, де реалізують програму поліпшення роботи громадського транспорту, замінивши старенькі «Богдани» електротранспортом і великими автобусами. Програму розробляють Міністерство та Асоціація міст України за підтримки Європейського інвестиційного банку, який виділив 176 мільйонів євро. Також планується підписання додаткової угоди на 200 мільйонів. Фінансування проєктів буде здійснюватися навпіл. 50% суми надає інвестор, ще 50% фінансує саме місто. Компанія, яка буде надавати автобус, електробус, тролейбус, буде гарантовано отримувати суму і зможе укладати договори на 3-5 років, планувати собі лізингові умови, лізингові договори та здійснювати платежі.